15 вересня 2021 року Національний банк України оголосив про випуск річного набору обігових монет. І саме у цей день набір можна було отримати у касах НБУ. Для порівняння, про випуск річного набору 2020 року було оголошено 28 грудня 2020 року, а замовити його можна було лише через 2 місяці – 23 лютого 2021 року. А отримати набір можна було лише 15 березня 2021 року. Таким чином, у 2021 році було 2 річних набори. До речі, на каналі є огляд набору 2020 року. Якщо ви його не дивились, то, будь ласка, перегляньте. Головною темою випуску набору обігових монет 2021 року є 25-та річниця грошової реформи в Україні. Одним з найважливіших атрибутів державності є власна грошова одиниця. Саме тому золотими літерами вітчизняної історії вписана дата 2 вересня 1996 року, коли було введено в обіг грошову одиницю України – гривню, спадкоємицю державницьких традицій Київської Русі та Української Народної Республіки. Обкладинка, сам дизайн і зміст виглядає не дуже привабливо, але це як на мене, і буде цікаво дізнатись вашу думку. На обкладинці зображені реверси монети 1 гривня зразка 1992 року типу Б за каталогом Максима Загреби або штампу АБ за каталогом Ігоря Тимофійовича Коломійця. Напис «25 років грошової реформи в Україні» унизу. Розгорнувши політурку, ми бачимо ліворуч фрагмент опису набору, повний текст якого на сайті НБУ. А праворуч – комірка, у якій пластмасовий пенал, який можна дістати. У пеналі картонна політурка з отворами, у яких монети вкладено так, щоб можна було їх бачити аверсом та реверсом. На політурці у пеналі, де аверси монет, напис «2021. Монети України» українською та англійською. На зворотньому боці напис «Банкнотно-монетний двір України» Національного банку українською та англійською мовами. На тильній стороні політурки набору 2021 року технічні характеристики монет та пам'ятної медалі. У набір 2021 року входять розмінні монети України номіналом 10 та 50 копійок, обігові монети номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень. Монети дивно розкладені, на перший погляд по розміру, але якщо це так, то останньою мала бути монета 10 гривень діаметром 23,5 мм, а перед нею монета 50 копійок діаметром рівно 23 мм. Праворуч угорі пам'ятна медаль, присвячена 25-й річниці грошової реформи в Україні. Монети 10 і 50 копійок виготовлені з низьковуглецевої сталі з латунним покриттям і для звичайного обігу не карбувалися. І отже, вони існують тільки в наборі і обмежені кількістю накладу набору, що крім якості карбування автоматично робить їх цінними. Монети 1 та 2 гривні можна впевнено стверджувати не карбувались, бо НБУ оголошував, що розробляє новий дизайн таких монет. Тож монети 1 та 2 гривні нового дизайну можуть стати монетами старого дизайну і будуть такими, які востаннє були лише у річному наборі 2021 року. Монети 5 гривень та 10 гривень у 2021 році карбувалися для обігу. І для нас буде цікавим, який штамп був застосований для карбування монет для набору. Монета 5 гривень карбована таким самим штампом, що і звичайна обігова монета, але штамп якості пруф. Монета 10 гривень так само карбована таким самим штампом, як і обігова монета 2021 року, але штампом якості пруф. Цікавим є аверс монети 10 гривень. Це штамп 2, який з'явився у 2020 році на монеті 10 гривень якості пруф у річному наборі. Різниця тільки у році, який вказано на аверсі. Ось так штамп, який вперше був застосований для карбування монети для річного набору, тепер застосовується для карбування обігових монет. Відрізнити штамп 1 та штамп 2 монети 10 гривень можна по тому, як розташована одиничка до літери R у слові «Україна». У штампі 1 одиниця доходить до літери R, а у штампі 2 правий нижній кінчик літери R по вертикалі на тій же самій лінії, де й закінчується права сторона цифри 1. Я поклав до набору обігові монети 5 та 10 гривень, щоб ви переконалися самі,
що штампи цих монет однакові. Таким чином є цікавими монети 10 і 50 копійок і монети 1 та 2 гривні 2021 року, які є цікавими для нумізматів, що збирають пороківку. І власне монети 5 та 10 гривень також для них цікаві через дві якості карбування монет. Усі монети магнітні, крім монет 5 та 10 гривень, які можна назвати слабомагнітними через нікеліве покриття цинкового сплаву монети. Справжньою окрасою монети є медаль до 25-ї річниці грошової реформи України. Аверс медалі простий та невибагливий, де посередині малий державний герб України. Простий, лаконічний, усім відомий. Угорі напис «Україна» та рік 2021 унизу. Цікавим є тло аверсу медалі, на якому цікаве мережево, яке колись застосовувалось на купонокарбованці та радянських паперових грошах. Зараз ви бачите фрагмент купона «Один карбованець». Та зараз ви бачите фрагмент радянської банкноти «Один карбованець». Таке мережево застосовувалось на банкнотах для захисту від підробок. Власне, застосовується і сьогодні, але стиль інший. На реверсі медалі – гривня київського типу, права сторона якої дзеркальна з вертикальним надписом «Грошові реформи в Україні 25 років». Ліворуч – тло по горизонталі поділено навпіл, де угорі імітація мікросхеми з графічним символом гривні. Унизу – код бінарної системи звичайного комп'ютеру, який використовує біт – одиницю інформації. Біт – мінімальна одиниця кількості інформації, яка дорівнює одному двійковому розряду, який може бути рівним одному з двох значень – 1 або 0. Хоча майбутнє – це квантовий комп'ютер, який зможе обробляти більшу кількість різноманітної інформації, про що, мабуть, у НБУ невідомо. Праворуч на реверсі медалі – реверси та аверси монет 1 гривня зразка 2003 та 2018 років. Окремо треба згадати авторів пам'ятної медалі. Це новий художник БНД НБУ Владислав Яровий, який розробляв дизайн монети 25 років Конституції України та рятівники. Скульптори аверсу Анатолій Дем'яненко, реверсу програмне моделювання Віталій Андріянов та Юрій Лук'янов. Вартість набору у НБУ складає 416 гривень. Вартість на нумізматичному ринку поки що не склалась. Наклад набору 20 тисяч, що на 10 тисяч менш, ніж попередній набір, який, до речі, і до сьогодні без клопоту можна придбати в онлайн-магазині НБУ. У мене не склалось ані позитивного, ані негативного враження від набору. Єдине, що мені сподобалось – малюнок на палітурці, який видно, якщо висунути пластмасовий панал з монетами. Ваші враження та думки, будь ласка, пишіть у коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Зичу вам міцного здоров'я та нумізматичної вдачі. Побачимось!